На Росії знову неспокійно. Так розмі повідомляють, що Україна нібито атакувала безпілотником військовий аеродром у Новгородській області. Це на північному заході Росії. Там базуються стратегічні бомбардувальники. ту 22 м е. Повідомляють, що удар стався близько 10-ї ранку, 19 серпня. Відомо, що один літак пошкоджено. Доля інших поки що невідома. За словами місцевих, вони бачили два безпілотники, які рухалися до аеродрому.